11 квітня під керівництвом заступника міського голови Сміли Тетяни Карло відбулася оперативна нарада, в якій взяли участь керівники комунальних та комерційних підприємств Смілянська міська лікарня та Центру первинної медико-санітарної допомоги, а також керівники аптечних мереж, зокрема «Надія», 911 та аптеки номер 110. Я всім хочу вам подякувати, що ви є тут всі, що ви не кинули свої установи, свої організації, залишилися і працюєте. Хоча не було ні в кого досвіду, яким чином себе вести, як підтримувати і що робити, але це дуже важливо, тому що у вас у кожного не тільки сім'я за плечима, а і ті працівники, той бізнес та установа і організація, тому що на вас дивляться люди. І від того, яка у вас реакція, як ви себе поводите, що робите, таким чином налаштовується, напевно, і працівник. Серед інших на нараді була присутня і голова Смілянської громадської організації «Спілка батьків дітей-інвалідів» Анна Лихвар. Одним із головних питань для обговорення було забезпечення пільгових категорій населення, дітей з інвалідністю, ліками, підгузками тощо на виконання положень нормативних документів та обласних цільових програм. Присутніми був відпрацьований чіткий алгоритм дій, щоб в умовах воєнного стану та пов'язаних з цим змін у логістиці діти з особливими потребами, люди з тяжкими хронічними захворюваннями вчасно отримували необхідну їм допомогу, безоплатні та пільгові медикаменти, лікарські засоби.